За даними Черкаського гідрометцентру, завтра, 23 грудня, у Смілі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. У день і ввечері буде йти сніг. Нічні температурні показники опустяться до мінус 2 градусів. День температура повітря становитиме від мінус 1 градуса до нуля. Вітер південного напрямку віятиме із силою від 3 до 5 метрів на секунду. Атмосферний тиск 758 міліметрів ртутного стовпчика. Щороку 22 грудня в день зимового сонцестояння в Україні святкується День енергетика. Символічно, що свято співпадає з найкоротшим днем і найдовшою ніччю в році, коли робота енергетиків найбільш помітна.